товстогубий тебе бачив у сні. Невже? Запам'ятався дрібним ти мені. Ага. Ох, як дідусь твій цього часу чекав. Я ще онучком страшенно скучав. Ти що? Ох, дідусь, умій скучав і я. Та ну? Колись ми загубились і знову сім'я. Отож. Без тебе, дідуню, всяка радість не та. Ти подумав, що я думав? Цей бутербродик смакота.